Привіт, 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 привіт вам всім, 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 всім. Ми раді вас бачити з пані Надією. Дуже класно, що ви доєдналися до заняття. Суперово, ми готові розпочинати наше класне заняття з арт-терапії. Тому будемо щось зараз таке з таким цікавеньким ділитися. А з чим саме ми зараз дізнаємося в нашій пані Надії? Тому я передаю слово, будь ласка, пані Надії. Ой, доброго вечора, всім привіт, рада всіх бачити. Так, привіт. Сьогодні така тема. Да? Ви всі знаєте, полюбляю я казки, ви теж, мабуть, книжки, казки. У вас багато, да, занять на поклику, там, де саме ви розбираєте якісь певні цікаві розповіді або якісь книжки. Так? Тому сьогодні теж буде така малесенька казочка. Вона така незвичайна, бо вона написана людиною, тобто мною. Саме для сьогоднішнього заняття. Як я скажу одразу, що сьогодні знадобиться нам, да, для заняття, нам знадобиться таке основне, це якийсь папір або альбом. І щось для малювання, там олівці, фломастери, можливо, хтось полюбляє фарби, теж підійде. Будь-що. Сьогодні буде такі дві основні роботи. Я скажу так: це буде ми до цієї казки зробимо ілюстрацію. Тобто ви зробите ілюстрацію. Я навмисне зробила там слайди, в яких, ну, немає жодного зображення взагалі. Це такий один момент. І інший момент, казка має закінчення, але воно, ну, моє закінчення, да? Такий кінець, там, хеппі-енд, скажімо так. Я хочу, щоб ви, можливо, декілька речень, небагато, зробили своє закінчення, продовження казки, і чим же вона, на вашу думку, могла б закінчитись? Попрацюємо, пофантазуємо, да? Включимо уяву. Я думаю, буде, ну, так, цікавенько. Да? Почнемо. Я зараз вмикаю. Вмикаю, вмикаю. Зараз, ага, є, да? Є, загрузилась. Моя презентація. Можливо, її в якомусь іншому виді, так, треба було загрузити. Зараз я її перероблю трішки. Було. Думаю, так буде зручніше трішки. Перший слайд. Казка називається «Поділись найдорожчим». В принципі, ви будете, ну, можна читати разом зі мною, я її написала і на слайдику. Але все ж одно буду диктувати, да? Почитаємо разом. І там два останніх слайди я не буду зачитувати, там саме така моя кінцівка цієї розповіді. Я хочу, щоб ви кожен проговорив, ну, речення 3-4 там. Можливо, у когось буде фантазія, він там нам порозказує класні кінцівку, багато речень. Можливо, а потім ми послухаємо кожного, і потім ми помалюємо, так? Можливо, хтось обере свого героя певного, а можливо, взагалі зробить таку загальну ілюстрацію, так? До всієї казки. Тобто вона може вмістити всі герої, всі сюжети, всі там якісь красиві там види, краєвиди. Так, тож почнемо. Казка має назву «Поділись найдорожчим». Так, наступний слайд. У маленькому селі на окраїні темного лісу стояла старенька глиняна хатинка з солом'яним дахом. Жила там разом із своєю бабусею дівчинка Оленка. Працьовита вона була, хвацька до любої роботи, щодо господарства, щодо худоби, щодо пряжі, щодо вишивання, а також
полюбляла співати українські пісні. Можливо, тому за її доброту, веселий характер Бог нагородив її золотавим волоссям, яке дивувало усіх, хто вперше її бачив. Якось одного літнього ранку, коли вийшла Оленка з худобою на луг, то зустріла дивакуватого старця, який ніяк не наважувався перейти місточок через річку, в якій кожного дня Оленка набирала чисту воду для себе та господарства або худоби. Звісно, Оленка не могла не поцікавитись у старенького, чи потрібна йому допомога, адже Оленчина люб'язність та щирість завжди ставала в пригоді іншим. Старець подякував їй за те, що вона не покинула його, адже в житті, на жаль, стає все менше і менше тих людей, хто не байдужий до інших, тих, хто готовий витрачати свій час, сили заради інших. Він розповів Оленці, що у річку впала його найдорожча, найцінніша річ – опора, яка допомагає йому в житті, його дерев'яна палиця, яку змайстрував дідусь, ще коли він був дитиною. Адже, як виявилось, старець мав проблеми з правою ногою, вона була коротшою від лівої. Вислухавши дідуся, Оленка аж змінилась в лиці, стояла мовчки кілька хвилин, а потім, наче підстрибнувши, вигукнула: «Ану ж бо, пригляньте за моєю худобою, я зараз повернусь». Схопивши свою торбинку, побігла стрімголов вздовж річки у напрямку течії, аби перехопити дорогоцінний подарунок – палицю. Дібравшись до гущавини із осокою, не думаючи, вона почала збиратись крізь них. Добре знаючи місцевість, була впевнена, що десь тут їй неодмінно повезе віднайти втрату. Так і сталося. Лишенько палиця та надійно застряла між осокорів та комишів, але вже з іншого боку її намагався привласнити річковий житель, працьовитий бобер. На цьому казку я зупиняю, тому що там є продовження. Навіть там три таких в мене, три слайди ще залишились. І там є продовження цієї історії. Що ж трапилось з Оленкою? Що ж трапилось з палицею цього дідуся? І взагалі, ну, що було далі? Можливо, хтось хоче зі мною, да, поспілкуватись. Я бачу Діма. Угу. Діма вмикає мікрофон. А мені треба дочитати, вірно? Ні, не дочитати, а саме придумати свою кінцівку, своє завершення цієї історії, цієї казки. Я свою не покажу, ну, поки. Я хочу почути трішки кожного. Я бачу ручку, зараз. І хочу, щоб ви цю історію самі завершили на свій лад. Як вам захочеться, сподобається. Так, давайте, Діма поки думає, давайте послухаємо Валю. Валюша, привіт тобі, рада бачити. Добрий вечір. Добре. Ну що, хочеш пофантазувати? Щось в тебе є? Якісь так. цікаві завершення? Так, ну давай. Так. Після того, як вона побачила бобра, вона силкувалася залізти на осоку і забрати її зверху, бо так було легше. Але виявилося, що вона не вміє лазити по дереву. Тому вона побігла і знайшла палицю. Палицею торкнулася до палиці дідуся, і та впала в річку, де був бобер. А бобер її підхопив. Оленка не зрозуміла, що треба лізти у воду. Але виявилося так, що бобер взяв і віддав їй палицю.
Та ще й раптом заговорив людським голосом. На, я це спеціально для тебе дістав, бо знав, що ти допоможеш дідусю. І таким чином Оленка допомогла дідусю. Віддала йому, так? Кінець. Кінець. Ну, клас. Тобто такий хеппі-енд у нас вийшов, так? Дівчинка Оленка спасла палицю дідуся і віддала йому. Так, дуже добре. Дякую тобі, Валюша. Давай послухаємо когось іншого. Так, ну, Діма в нас був. Ніколь, я тебе бачу. Всі-всі зараз будуть відповідати зараз. Давай з Діми. Діма був перший, він подумав. І нам хоче розказати свою версію, да? Закінчення. Діма, давай. Вмикай мікрофон. Після того, як вона побачила бобра, після того, як вона побачила бобра, вона попросила бобра зробити нову палицю. І коли бобер зробив цю палку, Оленка принесла дідусю. Так, теж хеппі-енд, так? Дякую. Тобто все ж таки Оленка домоглась свого, так, і за допомогою бобра все ж таки повернула палицю, да, але нову вже палицю дідусю. Не ту, яку він загубив, да, а нову бобер зробив. Правильно? Ми тебе зрозуміли, так? Ну, добре, дякую. Давайте по черзі. Давайте Ніколь, а потім Віктор, я бачу. Якщо я правильно підписані всі. Ніколь, привіт. Привіт. Так, коли Оленка побачила бобра, вона хотіла зібрати паличу. Та бобер робив плотину. Він сказав, що не може дати їй паличу, тому що вода прорве. Оленка була хитра. Вона знайшла іншу палицю та дала цю бобру. А паличу дідуся дала дідусю. Ага, клас. Тут вийшов такий обмін, да? Оленка знайшла заміну, поміняла з бобром і віддала справжню, да, палицю дідусю. Клас. Дуже гарне. Ну, кінцівка все одно хеппі-енд, але вирішення таке цікаве, да? Всіх різне. Добре, хто ще хоче? Так, а, Віктор, так, Вітя, давай. Привіт. Добрий день всім. Всім тут дорослим і дітям куручих. Окей, окей. Мій хеппі-енд. Давай. Мій хеппі-енд буде такий. Після того, як ця дівчинка побачила бобра, вона хотіла якось вона хотіла залізти на осоку і дістати ту палицю. Якось викинути, достати ту палицю. І мала при собі бобра. Так вона як скористалася бобром. Сказала йому, щоб він зробив на нову палицю, він її зробив, і потім найсмішніше використання бобра номер два. Коротше, вона бере цього бобра на руки, бере йому одну лапу і хряк у дерево, у ту осоку. Палиця відпала і палиця випала і це ж. І вона передала цю палицю дідусю. Ну, ярко же ж, бобровською лапкою кинути це ж. Вітя, так. Ну, такий оригінальний момент. Оленка була дуже кмітлива, мабуть, в твоєму розповіді.
Тому, ну, дякую. Так, хочу ще почути. У нас багато сьогодні діток. Можливо, хтось іще хоче. Я, можливо, не бачу ручки. Хто хоче? Діана, я бачу. Вона ручку не тримає, але хоче, щоб вона пофантазувала. Діана, ну що, ти придумала свою? Поки що ні. Поки що ні. Ну, так, я бачу, ще Діма щось хоче додати. Дім. Я другий варіант хочу додати. Ага, інший, так, давай. Бачиш? Діма нам навіть встиг другу історію нам закінчити. Коли вона побачила бобра, вона попросила зробити лісенку. Вона забралась і взяла парочку і дала дідусю. Ага. Ну, теж. Так, ну, в принципі, але все одно хеппі-енд, да? Так, я бачу. Ага, Аріна. Аріна Боровик, якщо, да, правильно підписана, тримає ручку, але в нас умова, щоб всі нас бачили, так, наші оченята обличчя, треба вімкнути все ж таки камеру. Щоб ми бачили, з ким ми спілкуємось. Камеру, а потім мікрофончик. Так. Хто ще хоче? Ну ж бо, не соромтеся. Можливо, у когось є якась інше закінчення. То буду рада послухати. Ми всі будемо раді послухати. Угу. Так, а Мілана не хоче нам розказати свою історію? Ні? Ну давай декілька речень. Давайте пофантазуємо. Привіт тобі, Мілана. Я просто ще не придумала. Ну давай будемо відштовхуватись від того, що... Ну, яка все-таки буде в нас кінцівка? Тобто дівчинка справиться з цією задачею, вона поверне дідусеві його палицю, чи щось буде по-інакшому? Як ти думаєш? Поверне, да? Або не поверне, не зможе. Не зможе? Не зможе. Ну, добре. Тоді давай пофантазуємо. Це може, ну, це теж може бути, так? Хтось не справився з, ну, тобто Оленко в даному випадку не справилась, да, з завданням таким. І, можливо, ну, і не віддала саме палицю, ну, саме дідуся. Можливо, вона придумала щось інше, щоб він все ж таки не залишився, так, без ну, допомоги, без своєї опори такої палиці. Так, можливо, ми ж з Міланою наштовхнули когось на якусь ідею. Хто хоче ще додати? Когда вона видала бобра, вона попросила його зробити лесенку і допомогти дідусю. Ага. Тобто буде у дідуся якась драбинка, да, щоб він зміг ходити. Ну добре, дякую. Тобто Оленка теж все-таки допомогла. Так, як все-таки ручку тримає Ніколь? Давай, можливо, у тебе є теж. Додати. Так що Оленка трошечки подумала. Якщо дідусю потрібна палиця, може йому зробити протез? Вона почала робити протез з дерева. А коли закінчила, дала дідусю. Ага.
Боже, дуже цікавий момент. Ніколь, мабуть, буде якимось медиком, так? Який буде займатися. Дуже клас. Ну, дякую. Ну що, я думаю, що вже всі, хто хотів, відповіли, не буду вас затримувати сильно. Все ж таки, хочете теж мій варіант почути, да? Побачити, почути. Ну, добре. Але в нас буде ще одна, да, кінцівочка. Ну, у нас буде ще одне завдання, саме ілюстрація цієї казки. Ілюстрація – це малюночки наші з вами, так? Тобто ми зараз з вами ще і помалюємо. Так, ну добре, давайте дивитись мою кінцівку. Продовження. Продовження і закінчення. Так, після того, як я зачитаю передостанній слайд, на якому ми зупинились. Дібравшись до гущавини із осоку, не думаючи, вона почала пробиратись крізь них. Добре знаючи місцевість, була впевнена, що десь тут їй неодмінно повезе віднайти втрату. Так і сталося. Ой, лишенько, палиця та дійсно застряла між осокорів та комишів. Але вже з іншого боку її намагався привласнити річковий житель. Працьовитий бобер. Довго часу на роздуму не було у дівчинки, тому довелося швидко діяти. Потрібно було чимось відволікти його увагу, щоб вихопити палицю. Добре, що у Оленки про всяк випадок були з собою ножиці. Миттю вихопивши їх без вагань, вона відрізала своє золотаве волосся і, скрутивши хомутик, кинула боброві до лап. Ох, зітхнула з полегшенням дівчинка, коли побачила, як бобер перевів свою увагу на новий будівельний матеріал. Скориставшись цим, Оленка вихопила палицю та гайда, вистрибуючи з колючої осоки, почала вибиратися на берег. У той момент вона ні про що не замислювалась. Разом із палицею голосно вигукнула. Дякую Боже, дідусь знову зможе ходити та тішитись сонячному дню. Дідусь, побачивши дівчинку, дуже зрадів, що вона змогла віднайти загублену ним палицю. Він подякував Оленці за її допомогу. Сміливість і людяність. Ти маєш хоробре серце, сказав дідусь. Здавалося, що дівчинка і сама не зрозуміла, що жертвуючи своїм даром, своїм прекрасним волоссям, змогла зробити щасливою іншу людину. Неважливо, якого ти віку, неважливо, як чи за що, просто так. Адже в житті завжди на часі залишаються людські відносини, щирі та безкорисливі. Завжди варто відноситися до людей так, як ти хочеш, щоб відносились до тебе. Варто бути уважним до всього, що оточує нас. Кінець. Ось така кінцівка. Ну що, ніхто не думав так, що Оленка зробить таку штуку зі своїм волоссям. Пам'ятаєте мультик і казку про Рапунцель? Так, щось схоже. Ну, тільки, якщо це мультик, наприклад, був такий, то в кінці вона теж відрізала волосся, так, щоб допомогти. Тобто, в принципі, це все можна виправити, так? Але ось така в нас, таке в нас закінчення. Ну що? А зараз хочу запитати. Для кого, все ж таки, хто був, ну, у нас з вами в цій касті головний герой? Ну, думаю, це легке питання, так? Так, дівчинка Оленка. Угу. Ну, в принципі. Добре, а про що саме була казка? Таке питання, воно трішки... Такий з хитрецою. Давай, Вітя, кажи. Вмикай мікрофончик. Виходить?
Так, нарешті вийшло. Щось я питався, питався, питався. Ця організатор мені включив мікрофон, але я думав, що мені його треба включати. Ну, коротше, був такий маленький треба в мікрофоні. Ця казка про дівчинку Оленку, яка мала своє прекрасне золоте волосся і добре в серці. І одного разу, коли вона набирала воду, вона зустріла дідуся, який загубив свою палицю, яку змайстрував з дитинства. І вона йому дала палицю, пожертвуючи своїм волоссям. Це так у вашій касті, а в напів моїй касті вона була дуже, дуже квітливою, і може вона зробила дуже смішний вчинок. Ага. Ну, добре. У кого ще які роздуми? Дякую, Вітя. Так, ну добре, давайте перейдемо все ж таки до нашого, да, останнього такого завдання, саме яке стосується цієї казки. Ну, я вже його озвучила. Ми зробимо з вами ілюстрацію, тобто ви її зробите. Ілюстрацію до казки. Можливо, хтось захоче зробити такий загальний малюнок, загальну ілюстрацію, тобто намалювати прям всі, да? Наприклад, епізоди цієї казки. А можливо, комусь сподобався певний герой або певний, ну, вчинок, там, певний епізод. Так, не цю казку малювати або не загальне, а саме певний. Кажи, Мілана, бачу ручку твою. Я хочу намалювати цвіти. Ага. Можливо, ти намалюєш там озеро, річку, в яку впала палиця, і навколо буде багато квітів, так? Дерев, квітів, природу таку, так? Да? Нібито десь, ну добре, дякую. Хтось полюбляє, да, пейзажі, це природа, пейзаж стосується тільки природи, навколишнього нашого, те, що нас оточує. Бачиш? Оль. Я хочу намалювати Оленку. Ага, дуже добре. Це наша головна героїня, мабуть, так? Ці казки. Угу. Давай, приступай, не будемо тобі заважати. Так, ручку бачу, Діма тримає. Діма. Я буду малювати всіх героїв. Ага, всіх героїв. В тебе буде така загальна ілюстрація, так? І річка в одній. О, добре. Так, дякую. Починаємо. Я вже почти бобра рисував. Ага, ти вже почав малювати. Дуже клас. Ага. І Вітя тримає руку. Я буду малювати загальну ілюстрацію. Тобто я вже її протягом всієї казки контури намалював. Зараз я тільки її розмальовую. О, взагалі клас. Бачиш, ти тут масло спочатку, так, отримав таке завдання, і паралельно з казкою, да, з розповідями ти вже малював. Дякую. Так. Будемо чекати результату. Так, і Валюша тримає ручку. Кажи, Валю. Ти теж, мабуть, вже намалювала, так? Так? Боже мій! Оце в нас діти такі скоросні, я нічого не встигаю, а вони вже. О, у Валі загальна така ілюстрація, бачите? Будинок є. Так, Валя, прокоментуй нам, що там? Щоб я не переплутала нічого. Там намальовані усі герої, тут Оленка з бобром, паличу дістаючи, тут дідусь,
Угу. Ну, тобто взагалі всі-всі. Так, дякую. Так, у Валі вийшла загальна така ілюстрація. Дуже клас, дякую. Бачите, сонечко є, і небо таке красиве, блакитне-блакитне з хмарками. Так, ну клас. Можливо, хтось ще хоче щось питати або вже й показати. Бачите, Валя вже встигла все зробити. Взагалі. Можливо, хтось ще хоче поділитись малюночком. Так? Тобто в нас вийшла така казка про дівчинку Оленку, яка все ж таки, да, ризикнула і, незважаючи ні на що, незважаючи навіть на своє волосся, так, на частину себе, вона заради дідуся, навіть незнайомої людини, так, вона не була з ним знайома, це були чужі люди, вона все ж таки вирішила допомогти, так, його біді. І виручила його. Так, дуже добра така Оленка у нас вийшла, що, в принципі, дуже класно. Так? Треба допомагати, особливо коли в тебе є ну, такий ресурс. Якщо є в тебе сили допомогти комусь, то взагалі класно. Це взагалі чудово. Тобто не допомагати тоді, коли в тебе ну, немає ні сил, ні можливостей якихось. Або, в принципі, можна спробувати, да, тому що ви показали своїми казками, своїми закінченнями оцими, що, в принципі, можна по-всякому, так? Стільки було варіантів закінчення, був хеппі-енд, тобто дівчинка Оленка допомогла дідусю, виручила його, але ну, варіантів було ну, безліч, взагалі безліч, так? Тобто вона не сіла і не сказала там, ой, я не можу це, не знаю як. Або там, я не знаю, що це дідусь, вона не пройшла мимо, так, повз нього, повз дідуся. Вона запитала, вона свою допомогу, так, запропонувала і вирішила все ж таки спробувати. Можливо, вона б могла б його і виручити, цього дідуся. Вона його, в принципі, і виручила. Так, але, ну, своєю такою, своїм варіантом. Так, ну, дуже класно. Тому, в принципі, я б, хочу сказати, якщо у вас є бажання у когось показати свій малюнок свого героя, можливо, хтось не встигне домалювати зараз, коли саме йде заняття, то чекаю з нетерпінням ваші ілюстрації у коментарях, так, в телеграм-каналі Поклику. Дуже люблю я все продивлятись, лайкати ваші всі роботи. Задоволеним це роблю. Так? То буде дуже класно, буду чекати. Тому хочу вам лише наостанок побажати, щоб незважаючи ні на що, у вас були ваші сили і ваше такий хитрий розум, все ж таки допомагати оточуючим, але покладаєтесь на власні сили. Тому бажаю вам класного вечора і дякую, пані Надія, за класне таке заняття, за таке релаксове заняття, за казочку, за історії, дітки ваші. Ну що ж, ми чекаємо ваші малюночки в нашому телеграм-каналі і сподіваємося до наступних зустрічей. Побачимося на наступний тиждень на нашій арт-терапії з малюночками цікавими. От Міланочка вже нам показує, що вона намалювала. І Діма показує, що намалював. Супер! Вітя також показує. Тільки було б класно, якби ти забрав свій екран тоновий. Я вже забираю його. Да, і ми все побачили цей малюночок. Побачили. Бачу, у мене кілька епізодів. О, в тебе кілька. Дякую. До побачення. До побачення. За заняття. До побачення. До побачення.